Ми не хочемо бути нейтральним глядачем. ЄС вимагає участі в переговорах США та РФ. Відповідь на підтримку України. Британська розвідка заявила, що Росія готує масштабні кібератаки. Екосвідомість чи економія? Попит на багаторазові турбінки в Україні різко злетів вгору. На годинниках 12-та, я вітаю вас на Інтері. Далі говоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Четверо людей загинули, троє постраждали у пожежі на Прикарпатті. Горіла ковідна лікарня у містечку Косів. Спалахнуло близько 10-ї вечора на першому поверсі, де була реанімація. Вогонь за лічені хвилини охопив усе приміщення. Медики змогли самостійно вивезти на вулицю більшість хворих, але водночас постраждали самі. Трьох із них ушпитали до медзакладів Івано-Франківська. Коли вогнеборці загасили полум'я і зайшли всередину лікарні, в одній з палат виявили тіла чотирьох пацієнтів. Уже відомо, що причиною трагедії став кисневий балон. Вибуху не було. Можливо, це несправність кисневої апаратури, але і цього мало бути джерело запалювання. Я все ж таки думаю, людський фактор. Пропуск кисню і, ну, можливо, хтось запалив свічку, можливо, сигарета. Ну, це тут треба вивчати детально. Слідство зараз цим займається. Постраждалі медики зараз перебувають в реанімації. Найбільше дісталося 46-річній медсестрі. У неї опечено 90% шкіри. Жінка на штучній вентиляції легень. В інших двох потерпілих обгоріло відповідно 60 і 20% поверхні тіла. Їх стан важкий, але стабільний. Під час з'ясування причин трагедії виявилося, що безпосередньо від вогню загинуло лише троє з чотирьох пацієнтів. Ще один помер трохи раніше від ковіду. Біля нього медики запалили свічку. Очевидно, від неї і спалахнула киснева система. Через пожежу в лікарні прорвало теплотрасу. Наразі один із корпусів без тепла. Хворих звідти перевели у інші відділення. І ще одна масштабна пожежа сталася на Тернопільщині. У Чорткові загорілася порожня будівля на території комбінату хлібопродуктів. Вогонь охопив майже 1500 квадратних метрів покрівлі. Неподалік був склад паливно-мастильних матеріалів залізниці. Тож із Тернополя туди спорядили пожежний потяг. Зрештою, полум'я загасило, однак частина конструкції впала на колії і довелося затримати пасажирський поїзд «Ворог» та «Київ». На фронті ворог і далі обстрілює українські позиції. Минулої доби неподалік Катеринівки противник бив зі стрілецької зброї та протитанкових гранатометів, а біля Кримського – ще й з великокаліберних кулеметів. Українські військові дали відсіч і змусили ворога припинити атаки. Втрат серед наших армійців немає. Що кажуть бійці з приводу обіцяного новорічного перемир'я, знає Ігор Левинок. У нас святами нічого не міняється. У нас на даний час люди всі в роботі, в пильності. Армійці кажуть, новий рік в окопах – це коли замість святкових салютів лунають смертоносні вибухи, а замість вогнів гірлянд у повітрі світяться трасуючі кулі. Зазвичай так буває. Про чергові домовленості щодо новорічного режиму тиші солдати чули, а от саму тишу послухати тут рідко вдається. Ми також слідкуємо за новинами, але, на жаль, на собі ми не відчуваємо ніякого перемир'я. По правому і по лівому флангу дуже часто спостерігається приходи мінометних обстрілів. І також дуже часто повідомляють по перехвату, що працює ДРГ. І тому нам на даний час, на свята, повинно повести пильність. Це зараз тут відносно тихо, але то радше впливає фактор погоди, кажуть бійці. На Донбасі хуртовини і заметілі. Спостерігати за ворогом слід у всі очі. Фактично, протягом останніх двох днів тут вже випала місячна норма снігу. Кочугури по коліна, видимість нульова. Солдати кажуть, з одного боку це добре, адже в такі погодні умови ворог менше стріляє. Втім, з іншого боку є вірогідність підходу груп супротивника. І бійці кажуть, святковий настрій – то для мирної України. Телефоном їх вітають родичі, друзі, знайомі. Не забувають волонтери. Це приємно. Завдяки нашим волонтерам, родинам, які відсилають нам посилки, подарунки, домашня атмосфера також чувствується, бо ви бачили нашу новорічну ялинку.
Тобто всі з гарним настроєм, всі готові захищати свою країну до кінця. Хлопці набралися позитиву, але тут не до веселощів. Ділянка фронту на неспокійній Світлодарській дузі. На позиції пам'ятні знаки про загиблих побратимів. І ворог нікуди не подівся. Так, розслаблятися, особливо на Новий рік, не потрібно, тому що і саме в такі праздникові дні вони проявляють свою активність. А в Івана це вже не перший Новий рік в окопах, хоча за фахом він економіст. Навіть магістр з економіки, боєць, ніяковіє, але просить передати вітання своїй дівчині Христині, яка чекає на нього і у якої день народження. Завдяки їй, підтримці, підтримці сім'ї, нас це надихає. Нам не мішає та ж сама погода виконувати бойові завдання. І так же само оптимізм надає. Те, що вас чекають, люблять. Ну і ми відповідаємо взаємно. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Святкова ротація. Ті, хто 9 місяців боронив Україну, повертаються додому. Зустрічають бійців і оркестрами, і оплесками, і щирими словами вдячності. Як вони проведуть цю новорічну відпустку, розпитала наша Мар'яна Мартин. Кроком руш! Під звуки барабанів тягнуть носок бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Їх майже 1000. З ними і військовий оркестр. 9 місяців на сході вони захищали мирне небо над Україною. І от нарешті омріяне повернення додому. Спокій. І відпочинок. Дякуємо! Дякуємо! Слава Україні! Шикуються бійці 128-ї бригади на головній площі Мукачева. Очима їх уже шукають рідні, які з нетерпінням чекали їхнього повернення. Аліна востаннє бачила тата ще навесні. Папа їздить туди вже із 2014 року. Я не бачу його по 9 місяців. Заціловуємо, да, зустрічаємо зі сльозами іноді. А так дуже рада, що він приїхав. Я його дуже сильно давно чекала. І взагалі я дуже рада, що він приїхав. Та я йому дуже дякую. І не тільки папі, а й усім цим людям. Служили вояки на лінії оборони Донеччини, повернулися не всі. Противник, застосовуючи снайперський вогонь, крупнокаліберні кулемети, міномети, завдав нам втрат, із-за чого, скажімо так, алея слави поповнилась новими героями. Загалом на сході загинули вже понад сотня бійців 128-ї бригади. Їхню пам'ять ушанували хвилиною мовчання. Обіймає свого сина і військова Оксана. Каже, хлопчик став на півголови вищим. Змужнів. Для неї це не перша ротація. Жінка сама з Донеччини, розповідає, 9 місяців на передовій. Завдання непросте як фізично, так і морально. Але саме завдяки підтримці рідних з усім упоралися. І нарешті омріяна мить. Обняти свою дитину. Іди сюди, дитина. Я тебе обніму. Це найголовніше. Ради них і їздимо. Після відпочинку вдома бійці повернуться в частину на навчання, щоб потім знову вирушити на схід. Слава Україні! Героям слава! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Джо Байден не відкидає можливості переговорів з Володимиром Путіним 10 січня. Того дня в американської та російської урядових делегацій запланована бесіда з приводу стягнення російських військ на кордон з Україною. Участь лідерів країн не анонсували. Та напередодні журналісти побачили президента Сполучених Штатів під час прогулянки з дружиною Джил і запитали про особисту зустріч з очільником Кремля найближчим часом. Байден відповів, цитую, «побачимо». У Держдепартаменті обіцяють невдовзі розповісти детальніше про плани контактів США з РФ у січні. Своєї участі у цих переговорах вимагає Європейський Союз. За словами очільника дипломатії ЄС Жозепа Бореля, Брюссель не має бути нейтральним глядачем, коли йдеться про безпеку Європи. Наголосив, блок не дозволить ділити сфери впливу в регіоні без урахування його інтересів. Зазначу, що за 2 дні після перемовин США та РФ має відбутися засідання Росія-НАТО. А 13 січня запланована розмова представників Кремля та ОБСЄ.
Майбутній глава Мюнхенської конференції з безпеки звинуватив президента Росії у сталінізмі. За словами Крістофа Гойсгена, який у минулому був радником екс-канцлерки Німеччини Ангели Меркель, Путін живе у світі власної ностальгії, прославляє Радянський Союз і режим Сталіна. А міжнародне право для нього не відіграє жодної ролі. Німецький політик переконаний, очільник Кремля жадає відновити Російську імперію. Разом із тим, на тлі стягнення російських військ до кордонів України, на думку Гойсгена, Берлін, Брюссель і Вашингтон мають чітко визначити свої позиції стосовно Москви. Інакше Захід в очах Путіна виглядатиме слабким, наголошує дипломат. Кібервійна за підтримку України. Росія невдовзі може посилити кібератаки на країни Заходу. Про це виданню Daily Mirror заявив офіцер британської військової розвідки. В анонімному інтерв'ю зазначив, протистояння в мережі відповідає ідеалу гібридної війни, яку ведуть в Кремлі. Адже це інструмент непрямого конфлікту. Він не вбиває, але здатен суттєво впливати на оборону, енергетику, бізнес, фінанси та служби екстреної допомоги. На думку військового, від таких нападів, зокрема, може постраждати і сама Україна. На тлі загрози агресії Росії проти України у Середземному морі залишається американський атомний авіаносець. Судно з військовими прямувало на Близький Схід та на кораблі одержали від міністра оборони Ллойда Остіна наказ затриматися між Грецією та Італією. Про це повідомляє агенція Associated Press. Такий маневр начебто потрібен, щоб заспокоїти союзників США у Європі через загрози з боку Росії. Які саме місії виконуватиме екіпаж та скільки часу пробуде в середземноморській акваторії, наразі невідомо. Перший військовий літак українського виробництва презентували в столиці. Ан-178 виготовили на заводі «Антонов». Напередодні його показали пресі та зробили викидку для проведення випробувань. Усе бачила Ірина Розова. Востаннє двері цього ангара столичного заводу «Антонов» відкривалися 5 років тому. Та за кілька хвилин на випробування викотять перший військово-транспортний літак українського виробництва – Ан-178-100П. Традицію розбити пляшку шампанського перед викатку літака заклав засновник підприємства Олег Антонов, сам конструктор. Залізний красень із сім'ї Антонових почали проєктувати 10 років тому. Перший екземпляр викотили 2015-го, але випробування літака так і не завершили, аж доки у 2019-му роботу над проєктом не відновили. І перше, що зробили конструктори, це повністю змінили начинку літака. Деталі російського виробництва замінили на українські, європейські та американські. Перший самоліт такого изготовления конструктивного, аэродинамического и, самое главное, управления. Такого самолета в данном классе еще не было на этой нашей территории. Поэтому он потребует очень тщательного, очень, так сказать, надежного проведення испытаний по всім параметрам. Літак не просто модернізували, а відновили його серійне виробництво. І вже є охочі придбати такі машини. 3 літаки замовило Міністерство оборони України. 2 з них, щоправда, ще не добудованих, показали журналістам. Будівництво цих 3 літаків підняло цілу галузь. Багато суміжних підприємств, близько 30 працює зараз над реалізацією цього важливого контракту. І я переконаний, майбутніх контрактів. Вантажність літака 18 тонн. Він може перевозити військову техніку та людей. А ще, на відміну від своєї попередньої версії, десантувати спецтехніку та парашутистів. На заводі виробнику обіцяють, від цього літака почалася нова українська авіаційна ера. Держава витрачає ці кошти, кошти платників податків на нові борти і на нові літаки. Ця робота продовжується і зараз. А от імені Ан-178-100П так і не отримав. Ще у 2015-му керівництво заводу оголосило народне голосування за назву для літака. Серед популярних варіанти – Степан Бандера, Кіборг, Дельфін і Богдан. Та у концерні з остаточним варіантом ще не визначилися. Ірина Розова, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».
Автомат чи механіка? В Україні почали видавати оновлені посвідчення водія. Про це повідомили в прес-службі головного сервісного центру МВС. Відтепер у документі вказуватимуть, з якою коробкою передач був складений практичний іспит. Автомат позначатимуть кодом 78, а на механічну коробку передач особливих знаків не буде. Щодо штрафів і тарифів в країні, дивіться далі в економічному огляді від Кирила Воронка. Українські газові сховища заповнені менше, ніж наполовину. Про це йдеться на сайті держкомпанії «Оператор ГТС України». Там пояснили, що викачування блакитного палива прискорилося через зниження добової температури. Натомість закачування не відбувається. Окрім цього, очільник оператора ГТС України Сергій Макогон надіслав лист попередження президентові України, уряду та Нацкомісії з регулювання енергетики. Голова компанії зазначив, що країні бракує близько 1,5 мільярда кубометрів газу на опалювальний сезон. Він також попередив, що протягом найхолодніших місяців дефіцит газу зростатиме, а це може призвести до перебоїв із постачанням у регіони і відповідно до краху системи опалення в Україні. Українські хлібзаводи на межі закриття через ціни на газ. За словами президента Всеукраїнської асоціації пекарів Юрія Дученка, блакитне паливо подорожчало вдесятеро. Наразі його ціна становить 65-75 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Через це кільком заводам найближчим часом доведеться закритися. Пекарі просять «Нафтогаз» надати підприємствам хлібної галузі природний газ обсягом 10-12 мільйонів кубометрів на місяць за зниженою ціною – 16 гривень за кубометр. Екосумка – найпопулярніший товар цього року. Попит на екологічні заміни пластику, таких як тканині мішечки, авоськи, почав зростати ще з листопада. Відтоді продаж цих речей зріс на 178%. Експерти пов'язують це із законом про заборону безплатного розповсюдження пластикових пакетів, який, до речі, діє з 10 грудня. Заборона стосується магазинів, супермаркетів, закладів харчування та сфери надання послуг. Загалом це перший етап обмежень. Усього передбачено таких три. Наразі можна користуватися біорозкладними та надтонкими пластиковими пакетами. Тобто тими, які є первинним пакованням, зокрема для свіжої риби, м'яса і сипких продуктів. Утім, цей виняток чинний до 2023 року. У разі порушення власник закладу сплачує до 3400 гривень. За повторне – до 8500. Кирило Воронко, новини телеканалу «Інтер». В Україні десятками рахують потопельників. Щойно вдарили морози, люди почали масово виходити на кригу. Хтось на риболовлю, а хтось просто заради розваги. Хоча лід ще дуже тонкий. Тож лише цього місяця 31 людина загинула на воді, з них троє – діти. Як запобігти страшним наслідкам такого відпочинку? Станіславу Кухарчуку розказали рятувальники. Ось так після одного удару лома, здавалося б, у доволі міцній кризі з'являється чималий отвір. Затятий рибалка Віктор вийшов із сином на розвідку, але через тонкий лід, не більше ніж 5 сантиметрів завтовшки, далеко від берега не відходить. Ну, поки страшно, ще пару днів заморозив. Ну, далеко не ходите? Ні, ні, та ми ж тільки все перевірили, все назад. Та в деяких рибалок інстинкт самозбереження не спрацьовує. Цими вихідними в Черкасах уже затонула одна людина. Двох встигли врятувати. Відзначились курсанти Інституту пожежної безпеки. Хлопці, ризикуючи власним життям, дістали з крижаної пастки двох екстремалів. Пробували їх достати з допомогою палки, щоб вони хотілися. Але так, як вони були перемерші дуже сильно, то нас це не вийшло, і ми вирішили ползком подавати руку. Від початку грудня на водоймах області вже затонуло четверо людей. Причиною всьому нестабільна погода – від заморозків до відлиги. Лід на річках та озерах ще не встиг схопитися, тому всюди з'являються так звані промоїни. Через підвищену небезпеку рятувальники змушені перейти на посилений режим роботи. Ось так щодня надзвичайники патрулюють акваторію поблизу Черкас. Вона в області найнебезпечніша навіть під час сильних морозів, розповідають рятувальники. Акваторія Дніпра складна, тут багато течій. І тому льод, який здається досить безпечним і має товщину 10-15 сантиметрів біля берега, може бути зовсім іншим на бистрині. І це досить серйозна небезпека. Та правилами небезпеки рибалки часто нехтують. У крижаній воді незагартована людина може протриматись не більше, ніж 15 хвилин. І це за умови, якщо на дно її не потягне вологий одяг. Рятувальники наполягають, щоб рибалки брали із собою хоча б страхувальний жилет. Відповідно, різні розміри, є дитячі, є це дорослі. Та навіть із таким засобом найближчі кілька днів радять взагалі не виходити на кригу. Через заметілі та поривчастий вітер видимість на Дніпрі стала майже нульовою. Тому можна просто заблукати.
Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. В Україні офіційно підтверджені 5 нових інфікувань штамом Омікрон. Два регіони потрапили у помаранчеву зону епіднебезпеки – це Донецька та Чернігівська області, які були у жовтій зоні. Помаранчевий рівень не містить додаткових обмежень, але свідчить про наближення регіону до червоної зони. Загалом майже 5,5 тисяч нових ковід-випадків зафіксовано в Україні за минулу добу. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, летальних випадків 307, одужали 12 352 людини. Рекордний 1 200 000 людей інфікувалися коронавірусом минулої доби. Найбільше у США. Там напередодні виявили 500 000 нових хворих. Водночас влада країни зменшує тривалість самоізоляції з 10 до 5 днів. Рішення ухвалили на тлі поширення менш небезпечного штаму Омікрон. У Європі високі показники заражень фіксують Велика Британія і Франція. Останнє з січня запроваджує паспорт вакцинації, а за його підробку загрожуватиме штраф у розмірі 1000 євро. І через нові обмеження знову посилилися протести чи не по всій Європі. Адже крім Франції та Великої Британії, карантин запроваджують також у Німеччині та Словенії. Усе, щоб не допустити подальшого поширення омікрону. Тетяна Логунова розкаже більше. Тисячі людей у всіх без винятку регіонах Німеччини. Країною прокотилися масштабні акції протесту проти посилення карантинних обмежень. Наймасовішими були демонстрації у Східній Німеччині, де кількість коронаскептиків традиційно вища. Там не обійшлося і без заворушень. У Саксонії протестувальники закидали поліцію камінням та петардами. Щонайменше 10 силовиків зазнали травм і поранень. Нові правила, проти яких мітингували люди, набули чинності одразу після Різдва. Що забороняти, вирішувала кожна окрема німецька земля. Утім, усі регіони істотно обмежили соціальні контакти навіть для вакцинованих. Людям дозволили зустрічатися компаніями не більше 10 осіб. А нещеплені можуть проводити час щонайбільше із двома друзями чи знайомими. А ще в країні закрили нічні клуби та дискотеки, а спортивні заходи відтепер проводитимуть без глядачів. Ці обмеження мають сенс, і я не бачу в них жодних проблем. Не вважаю їх втручанням в моє приватне життя. Зупинити омікрон намагаються і французи. Там роботодавців закликали негайно перевести своїх працівників на дистанційну роботу. І знову запровадили обов'язковий масковий режим на центральних вулицях великих міст. А ще уряд планує заборонити невакцинованим відвідувати ресторани, кіно і інші громадські місця. Із середини січня в ці заклади більше не пускатимуть відвідувачів із негативним тестом на коронавірус. Щоправда, цю пропозицію ще має затвердити парламент. Останнім часом у Франції фіксують рекордні цифри хворих на ковід. Кілька днів тому за одну добу в країні заразилися більше як 100 тисяч осіб. Це найвищий показник за весь час пандемії. Посилити правила планує і влада Словенії, як саме наразі вирішує парламент країни. Доки депутати обговорюють пропозиції, під стінами протестують противники карантину. Вони називають ймовірні обмеження замахом на власні свободи. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу Інтер. У світі побільшало багатіїв. Протягом року перелік мільярдерів поповнили ще 400 прізвищ. Найбільше з Китаю і США. Додалися й двоє українців. Як повідомляє видання Forbes, автори програмного забезпечення для перевірки граматики Олексій Шевченко та Максим Литвин минулого місяця залучили у свій проєкт 200 мільйонів доларів інвестицій. І тепер статки кожного з них оцінюють у 4 мільярди доларів. Загалом у світі нараховують уже понад 2,5 тисячі мільярдерів, які володіють активами вартістю 14 трильйонів доларів. Житло за євро. На італійському острові Сицилія ледь не задарма можна винаймати цілий будинок. У місті Ололаї майже не лишилося людей, до того ж оселі дедалі більше старішають. Повернути місто жителів влада вирішила акційними цінами на оренду. Пропонують 30 житлових і 20 комерційних приміщень. В акції можуть брати участь не лише італійці, а й іноземці. Головна вимога – підтвердити своє бажання переїхати до Ололаї та надати план життя у сардинській глушині. Успішні кандидати перший час винайматимуть житло за євро на місяць, та за 5 років доведеться оплачувати будинок за ринковою ціною, а це майже 250 євро на місяць.
І на цьому у мене поки що все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Я вам дякую за увагу і бажаю гарного дня.